Вітаю наших глядачів і сьогодні говоримо про актуальне питання, яке стосується зняття з місця реєстрації особи, яка проживає за конкретною адресою без її згоди. Отож, ні для кого не секрет, що 21 січня 2023 року було внесено зміни до статті 18 Закону України про надання публічних послуг щодо декларування та реєстрації місця проживання, відповідно до якої власник житла має право без згоди іншої особи зняти її з місця реєстрації за адресою, де знаходиться таке житло. Що для того необхідно? Власник житла повинен звернутися до центру надання адміністративних послуг за місцем, де розташований будинок. Надати паспорт, ідентифікаційний код, написати заяву в центрі надання адміністративних послуг, а також правоустановлюючі документи на житловий будинок. У зв'язку з цим присутності або згоди іншої особи, яка зареєстрована за цією житловою адресою, бути не повинно. Крім того, така безпосередньо або безумовна зняття з реєстрації може відбуватися щодо повнолітніх осіб. А як же ж бути з неповнолітніми, які зареєстровані за такими поштовими адресами? Власник житла їх не може зняти з реєстрації тільки в тому випадку, якщо він і не знімає з реєстрації одного із їх батьків. Тобто, якщо маму або батька виписують, то також дитину мають право виписати з цього житлового будинку. Однак звертаю увагу на те, що один співвласник не має права виписати іншого співвласника. Що це означає? Іноді будинок перейшов у спадок кільком спадкоємцям. І всі спадкоємці там є як власниками, так і зареєстрованими за цим місцем проживання. Тому один спадкоємець не може зняти з реєстрації іншого спадкоємця. Натомість слід звернути вашу увагу, що після зняття з реєстрації повнолітню особу центр надання адміністративних послуг вживає заходів щодо повідомлення такої особи про зняття її з реєстрації. Таким чином, у неї є 6 місяців для того, аби оскаржити такі дії власника і центру надання адміністративних послуг, а зокрема того адміністратора, який знімав із місця реєстрації відповідну особу. Таким чином, особа, яка втратила місце реєстрації свого проживання, має право захистити його через суд. В іншому випадку, питання щодо відновлення вашого місця реєстрації за попередньою адресою буде неможливим. Ну і тут, мабуть, ви запитаєте, а в чому різниця і чи є тотожними поняття зняття з реєстрації та виселення з місця проживання. У даному випадку ці поняття є абсолютно різними і ототожнювати їх не потрібно. Тому що зняття з реєстрації – це та реєстраційна процедура, яка відбувається без згоди тієї особи, що проживає у будинку. Але виселити з цього будинку вас можуть тільки на підставі рішення суду. Тому в даному випадку, незалежно від того, що вас зняли з реєстрації, для того, аби вас виселити, необхідно власнику звернутися до суду та обґрунтувати, у чому ви перешкоджаєте йому використовувати свою власність. Тому не поспішайте з висновками, дивіться на наслідки, які це може спричинити. До нових зустрічей у нових випусках.